На місце, де ще вчора стояв пам'ятник Леніну, вже сьогодні юрбою сходяться люди. Хочуть на власні очі переконатися, що монумент, який стояв тут десятки років, дійсно знесли. Це сталося близько першої ночі. Активісти правого сектору прив'язали пам'ятник тросом до вантажівки і скинули його. Бачив, як це все відбувалося. Спочатку його пробували для чогось палити, потім тягнули руками. Дуже важка пам'ятка, дуже великий шмат граніту. Під'їхала машина Укрпошти, її спинили стіною людей, домовились з водієм. Він смикнув і він з першого разу впав. Те, що там на деяких порталах писали, що там було до сотні активістів правого сектору, то це неправда. Були абсолютно звичайні люди, які приїхали підтримати, подивитись на це. Сьогодні люди фотографуються на фоні обвугленого постаменту і знімають відео. Щоб відіслати в Росію, щоб бачили, що тут робиться. Не обходиться і без суперечок, які переростають у сварки. Одні переконані, що прибрати гранітного Леніна з центральної площі треба було вже давно. Інші впевнені, без цього пам'ятника Житомир втратить свою самобутність. Я сожалею. Я гордився Житомиром. Це був пам'ятник вокруг, і в Києві нету, і там нету, з нас був. Тепер ми, як всі. Варварство. Настоящее варварство. Нас уже двоє. Хотят вот такое вот делать, некуда силить, пусть идут в церкви и замаливают грехи. Они делают такую пакость и такую гадость. Кому он мешал? Я бы сажала в тюрьму. Это произвол, это не воля народа. Це я вважаю варварським метод, але він зараз на часі. Скільки люди... Нормально, жінко, нормально. Скільки крові пролили комуняки. Зараз у Верховній Раді їх немає, вони повтікали. Країну довели до ручки за 4 роки. 4 роки правління. Житомирські комуністи не приховують свого жалю. Що робити далі, ще не вирішили, але переконують, без Леніна Житомир не залишиться. На жаль, я засуджую те, що відбулося, і це щира і партійна моя позиція. Не Ленін повинен. Треба шукати інші причини. Ленін відстоював ідею соціальної справедливості. Ми зважимо все, зберемося разом на конференції і приймемо рішення. Чи це буде статус-кво відновлений, будемо збирати, оголошувати кошти, чи питання перенесення пам'ятнику. Але то, що в Житомирі пам'ятник Леніна буде, то це точно. На Соборному майдані кипить дискусія. Ленін своє відстояв, тепер тут має бути інший пам'ятник. Тут поставити пам'ятник героям України і поклонитися тим людям, які загинули там, значить, і вшанувати їх. Отут поставити цей пам'ятник тим людям. Що збросили цей пам'ятник, я абсолютно це приветствую. Давно треба було це зробити. Моє мнение, тут можна поставити скорбящую мать, плачущую мать, пам'ятник. Увековечить всіх погибших, яких розстріляв Янукович. Здесь треба всіх увековечить їх. І цвіти їм нести, а не Леніну, розумієте? Частину пам'ятника ще вночі розібрали на сувеніри. Голову поставили біля барикад на Майдані Корольова. Куди подівся гранітний тулуб, не знають навіть місцеві комуністи.